Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував 5 російських спортсменів, які брали участь в Олімпіаді у Сочі у 2014-му. Їх визнали винними у порушенні антидопінгових правил. Серед покараних – представник російського скелетону, 2 бобслеїсти та 2 біатлоністки. Зокрема, срібну медаль Ольги Вілухіної тепер віддадуть українці Віті Семеренко, яка в тій гонці фінішувала третьою.